Вітаю, це новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії для вас працює ведуча Анастасія Федорюк. Рік після об'єднання ми продовжуємо серію сюжетів про перші результати реформи децентралізації на Буковині. Серед вдалих прикладів як за фінансовими показниками, так і за кількістю реалізованих проєктів опинилася Глибоцька ОТГ. До речі, не найбільше укрупнення. Про виклики та успіхи першопрохідців адміністративної реформи розповість Вікторія Лупай. Вже 21 століття, а прогрес до села Червонодіброво дійшов нещодавно. Так жартують місцеві про те, що десятки років їм доводилося жити без освітлення. Нині ж на центральних вулицях встановили понад 70 сучасних світодіодних ліхтарів. А ще, хоч не заасфальтували, втім, зробили капітальний ремонт майже 2,5 кілометра дороги. Запустили соціальний маршрут, який дозволяє пересуватися пільговим категоріям населення по території ОТГ. Ми зробили вивіз сміття регулярний, ми впровадили систему збору сміття і врегулювали, як це має вивозитися, як люди мають оплачувати. Звісно, ця проблема недоопрацьована, але вона вже, скажімо так, на такому досить хорошому етапі. Ми побачили реальні зміни, коли вже набагато менше сміттєзвалищ. Останні роки, там не знаю, ну нехай так років 20 просто взяти, то за рік часу зробилося досить багато. Тут переконують, зроблено багато завдяки утворенню об'єднаної громади. Україна взяла курс на децентралізацію ще в 2014-му. Минулої осені першопрохідці реформи почали укрупнюватись із сусідами. Вперше обирали голів новоспечених громад і вчилися жити із значно збільшеними бюджетами. Глибока, Михайлівка та Червона Діброва. Ці три населені пункти от як рік існують як ОТГ. Субвенцію з державного бюджету на розвиток інфраструктури громада отримала найменшу по області, а це 1 мільйон 700 тисяч гривень. Глибоцька ОТГ, воно йде як селище міського типу, але розрахунок йде як на міське населення. Тобто є два показники виділені коштів – це площа, територія саме і сільське населення. СМТ «Глибока» вважається міським населенням. От, тобто ми, у нас проблем не було з освоєнням коштів, бо тому що невеликий її розмір. Майже усі кошти, які були виділені на розвиток інфраструктури, Глибоцька ОТГ спрямувала на капітальний ремонт центру первинної медико-санітарної допомоги. Заклад обслуговує майже 12 тисяч населення. Пацієнтів багато, а ось умови для їхнього лікування ще донедавна були не найкращі. Лікарі більше десятка років і не мріяли про ремонтні роботи. Все через недостатнє фінансування галузі. Нині ж на першому поверсі робота кипить, аби встигнути до кінця року. Тут медики розмістять ліжка і денного стаціонару. До того ж, його розширять до 14 ліжкомісць. Повністю все замінюється. Це є перший поверх терапевтичного відділення. Це тепер передано нам на баланс і це повністю проводиться. Бачите, що замінили і вікна, замінили двері. Повністю, абсолютно все проводяться капітальні роботи. Тут зрозуміли, що субвенції від держави на розвиток будуть ще недовго, тому почали працювати над збільшенням робочих місць, тим самим збільшувати власні надходження та залишати частину податків на місцях. Як результат, територіальна громада кілька місяців перевиконувала бюджет, а додаткові кошти спрямувала на покращення інфраструктури. Основна суть децентралізації, основна суть коштів, які отримує об'єднана громада – це робочі місця і податок з доходів фізичних осіб. Тобто за рахунок цього ми зробили, виділили майже мільйон гривень на дороги, які ми спрямували в обласний бюджет. Тобто це дороги обласного значення. Про позитивні зміни за цей рік говорять і освітяни. Нові спортивні майданчики у Глибоцькому ліцеї та Михайлівському НВК. Ремонти, заміна вікон та придбання комп'ютерів. Тут радіють всьому. Наш майданчик, який ми вибороли, скажімо, разом всі, тому що голосували громадою, звичайно. Скажімо, комп'ютерний клас у нас поповнився 2 комп'ютерами. Це також, скажімо, турбота про нас, громади. Ми утримали як і Михайлівський НВК, як і Червонодібровський. Глибоцький ліцей виграв обласний конкурс опорної школи. Ми відмовилися від призового фонду
і залишили поки що школи в даному статусі, який є. Тому що за тих 1 100 000 чи 1 200 000 ми, наша громада не пішла на пониження статусу шкіл і укрупнення. Зберегли робочі місця для людей, які працюють і живуть в цьому селі. В ОТГ також зрозуміли, успіх буде і завдяки залученню інвесторів. Кожен населений пункт, кажуть, може приносити кошти. Червона Діброва завдяки туризму, тут же навіть розробили веломаршрут. Михайлівка – розвиток сільського господарства. Зокрема, у планах запустити сільськогосподарський кооператив. Гранти – це також додатковий фінансовий ресурс. Громада почала співпрацювати з міжнародними партнерами GIZ і отримала кошти на покращення транспортного сполучення. Тут зізнаються, позитивні результати вже побачили і прилеглі населені пункти. Черепківці та Новий Вовчинець виявили бажання приєднатися до громади. Але поки законодавчого механізму для цього немає. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». Прикордонні райони із новими дорожніми знаками. Кабмін вніс зміни до правил дорожнього руху, що стосуються контрольованих прикордонних районів. Це дасть можливість посилити перевірку транспортних засобів та реєстраційних документів на них. Про це повідомили у Чернівецькому прикордонному загоні. Крім того, на ділянках Буковинської митниці продовжують боротися із хабарництвом. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів. Півтора тижні тому уряд зініціював зміни до правил дорожнього руху у прикордонних районах. Доповнено відповідні обов'язки водія під час зупинки транспортного засобу уповноваженою особою Держприкордонслужби та введено нові дорожні знаки. Інформаційний показник по встановленню контрольований прикордонний район, де розпочинається та де закінчується прикордонна смуга. Саме ці знаки будуть введені в відповідні навігатори, в схеми, позначки і так далі. За відповідною постановою, правила поведінки та відповідальність тих, хто перетинає кордон, регулюватиметься не лише як звичайних громадян, а й як учасників дорожнього руху. У Чернівецькому прикордонному загоні повідомили і про те, що триває боротьба з хабарництвом як серед працівників відомства, так і громадян, що пропонують неправомірну вигоду. Було звільнено 46 осіб і за службовою неповідністю з них було 35 осіб. Також були ряд військовослужбовців понижені в посаді. На жаль, громадяни, які провокують прикордонників, вони далі продовжують ці заходи проводити. Нагадаємо, один із останніх випадків була пропозиція інспектору прикордонної служби пункту пропуску Порубне. Тоді громадянин Боснії і Герцеговини пропонував 55 євро та 1200 гривень. Мирослав Солонар, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». На Герцаївщині розшукують безвісти зниклого чоловіка. Буздуга Михайло Васильович, 1982 року народження, уродженець та житель села Хряцька Герцаївського району Чернівецької області, 5 травня нинішнього року пішов з дому у невідомому напрямку. І до сьогодні його місце знаходження невідоме. Прикмети – на вигляд 30-35 років, зріст 180 сантиметрів, середньої статури, волосся коротке, темне. Якщо вам відома будь-яка інформація з цього приводу, повідомляйте за номерами телефонів, які бачите на екранах. Ситуація з вірусними інфекціями на Буковині стає більш загрозливою, хоча й прогнозованою та контрольованою медиками. Про те, якою є захворюваність у Новоселицькому районі, телефоном розповіла журналіст Галина Головльова. З 11 листопада по 17 листопада нинішнього року зареєстровано 370 випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій, з яких 309 серед дітей. Госпіталізовано 15 осіб, з них 10 дітей. Рівень захворюваності гострими респіраторними інфекціями нижче епідемічного порогу на 2,5%. В порівнянні з попереднім тижнем року в цілому по району захворюваність збільшилася на 29%. Фахівці стверджують, що ситуація знаходиться під постійним контролем. Тривожна ситуація з вірусними захворюваннями і на Вижниччині. До подолання епідемічного порогу залишилося небагато. Більшість захворілих на ГРВІ – діти. Про це телефоном повідомив журналіст Микола Огродюк. Починаючи із 40-го тижня, в районі захворіло 1269 чоловік, з них 65% – діти.
а на 46-му тижні цього року з ознаками захворюваності до лікувальних закладів району звернулося 221 особа, з них 72% дітей. Це свідчить, що до епідемічного порогу залишилося уже небагато. А тому насамперед у навчальних закладах району проводяться заходи з попередження захворювання, бесіди, лекції, в яких фахівці розповідають, як вберегти себе. Одна дитина рятує життя іншої. Залишок грошей, які збирали на лікування 6-річного Павлика Толошняка, батьки хлопчика передали Надійці Кушнірик, маленькій дівчинці, котра потребує пересадки печінки. Життя цього 6-річного чернівчанина Павлика Толошняка взялися рятувати усім світом. На початку вересня цього року хлопчикові діагностували мієлодиспластичний синдром. Хвороби розвивалися стрімко, медики казали, що потрібна пересадка кісткового мозку, а перед тим – дороговартісні блоки хіміотерапії. Пролікувати Павлика тоді зголосилася білоруська клініка. Але грошей у батьків не було, тому до порятунку дитини долучилися усі небайдужі. І створилося навіть невелике чудо, коли лише за 2 години телерадіомарафону «Подаруй дитині життя» у різних локаціях, звідки йшла пряма трансляція, люди зібрали 200 тисяч гривень. Але, на жаль, життя Павлика обірвалось. Якщо воно так мало бути, то в такій ситуації вже не була проблема в грошах, а в самій, як це відбувалося, лікування. Бо ми думали, да, це буде важко, там, період часу, там, місяці, але він ще нас так обнадіяв, то жінці він так сказав, що 10 місяців пройде, і, ну, то якби, як дитина сказала, то, що йому приснилося таке. Спасибо великим людям за ці зібрані кошти, бо, так, знаєте, не знаю, вже в цій ситуації, в нашій, ці гроші не милі, ми лучше ці кошти передамо. Жінка каже, цей час, навіть той, та година, образно, якась друга мама переживає, її батьки, там родичі переживають, а дитина мучиться. Залишок грошей, а це 262 тисячі гривень, батьки Павлика вирішили передати іншій дитині, котрій також потрібна термінова пересадка печінки. Надійці Кушнір ще немає 2 років. Ми вже розповідали її історію. Дівчинку отруює власна жовт, через це у неї жовтий колір обличчя. Недостатність розвитку жовчовивідних шляхів, які не дають можливості жовчі вийти по тих природних шляхах, куди вона має виходити в кишківник. Нині для пересадки печінки і реабілітації дівчинки потрібно понад 120 тисяч євро. Зголосилося її прооперувати у бельгійській клініці. Ми збираємо гроші до грудня, не знаємо, якщо ми не зберемо цю суму до грудня, ну, просто, принаймні станом на сьогоднішній, на вчора, ми робили ну, як підсумок зібраних коштів, ми і волонтери, було 68 тисяч більше ніж 68 тисяч євро, ще треба 58, тобто ми вже поза половиною. Тому ті кошти, які перерахувала родина Толошняків, значна допомога, аби врятувати життя вже цієї дитини. Хочу подякувати батькам Павлика, просто, Павлику, ти там є, ми знаємо, і попросив Бога за Надійку, хай не бере її так живо від нас. І просто дякуємо і просимо усім, якщо ви маєте можливість, просто допоможіть будь-якими чи грошима, чи просто щирою молитвою. Та як Надійка з надією, вона надія, знаєте, яка б'є у цій дитині. Може, в житті так не дали ім'я Надія. Допомогти можете і ви, реквізити на ваших екранах. Наталя Синюсик, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». У Чернівцях під час пожежі рятувальники евакуйовували людей. Загорання сталося вночі у житловому будинку на вулиці Аксенина. За попередньою інформацією, причиною пожежі стало неправильне облаштування каміну. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що об'єктом пожежі є мансардне приміщення 3-поверхового будинку. Площа пожежі 90 метрів квадратних. На пожежу направлено 5 одиниць техніки та працювало 11 чоловік особового складу.
проведено евакуацію 6 осіб. Завдяки вмілим діям пожежно-рятувальних підрозділів пожежу було ліквідовано успішно. Вишукані, граційні, чарівні, завзяті та енергійні юні леді боролися за омріяні титули і корони, а також за право представляти наш край на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Міні-світ краси України-2017». Якими талантами дивували красуні і хто з цьогорічних учасниць здобув перемогу на 12-му фестивалі-конкурсі «Міні-світ краси України-2016» знає Іванна Черней. Дитяча агенція «Step by Step» знову зібрала найчарівніших і найталановитіших дівчаток нашого краю на фестивалі-конкурсі «Міні-світ краси України-2016». Аби так майстерно дефілювати на сцені, вони тренувалися не один тиждень. Та результат того вартий, кажуть конкурсантки. Презентація у колекційних сукнях. Відтак у стилізованих національних костюмах. І зрештою – запальний, енергійний, спортивний танець у фірмовому одязі фестивалю. До речі, за титули символічно змагалися 15 конкурсанток. Адже цього року дитяча агенція «Step by Step» святкує свій 15-й день народження. З нагоди ювілею організатор фестивалю-конкурсу Ірина Агаларова підготувала для публіки чимало сюрпризів. Зокрема, вітання від моделюк агенції, а також постановку від ведучих дитячих і юнацьких програм «Міні-мікс», «Фейс-контроль» та «Kids News», які, до слова, полюбилися глядачам телеканалу «Буковина». Родзинкою вечора став розіграш путівки до романтичної Венеції. Щаслива від того, що щороку, двічі на рік, я збираю повну залу глядачів і дарую людям насолоду. Гарне свято, свято краси, свято талантів, свято грації, дитяче свято. Тому що коли це дорослі дівчата, так, це зовсім інше. А коли це діти, коли дитина в 4 рочки виходить на сцену перший раз, абсолютно не орієнтуючись, що зараз буде відбуватися, і за 2 тижні ми маємо неймовірний результат, це варте того, щоб вкладати в це все, всю свою душу, всі свої мрії. Поки журі радилося, кому дістанеться перемога, глядачі насолоджувалися шоу-програмою вже титулованих красунь фестивалів-конкурсів «Міні-світ краси». І ось найочікуваніша мить фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України-2016» – церемонія нагородження. Отож, володарками гран-прі у 3 вікових категоріях стали Світлана Винту, Ніколь Пилипяк та Анастасія Горобієвська. Я дуже сильно хотіла виграти корону і нарешті виграла. Я дуже щаслива, я не очікувала такого результату. Я дякую всім організаторам за такий чудовий настрій, подарений учасницям. Дуже було енергійно, мені сподобалося, що хтось якісь місця зайняв. В слідчому році ми будемо показувати приклад іншим. Ну, це дуже цікаво. Маленькою принцесою Буковини стала Ельфріда Піліпосян. Титул «Принцеса Буковини 2016» виборола Ірина Боднарюк, а корону маленької королеви одягнула Марія Лікар. Мене як назвали, я зразу я. І я була дуже рада. Я дуже би хотіла стати дизайнером. І цей конкурс мене надихне на нові плаття, на нові наряди. Цей конкурс створить казку. І я щаслива, що приймала участь у цьому конкурсі. Бажаю всім успіхів у майбутньому. На конкурсі «Міні-світ краси України» я вас не підведу. Саме ці красуні-переможниці і представлятимуть наш край на 12-му всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Міні-світ краси України-2017» на початку червня у Чернівцях. Іванна Черней, Андрій Бойчук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». На цьому ставимо крапку. Миру, добра і краси вам. Дякуємо за те, що довіряєте. Залишайтесь надалі з телеканалом «Буковина». На все добре.